Починаємо з надзвичайної події. Спецоперація триває у столиці. Невідомий на Київському мосту метро почав стрілянину і погрожує підірвати вибухівку. Про це повідомляє Національна поліція. Надзвичайну подію вже кваліфікували як підготовку до терористичного акту. Водночас прес-служба метрополітену повідомляє про часткове обмеження руху червоною гілкою. Нині на місці події перебуває керівництво головного та територіального управлінь поліції, наряди патрульних, кінологи зі службовими собаками, спецпризначенці та фахівці вибухотехнічної служби. Повідомляють, що невідомий чоловік заблокував рух на мосту, погрожує підірвати його, а також державні установи. Очевидці у соцмережах зазначають, чоловік підстрелив безпілотник, який до нього скерували правоохоронці. Рух автомобілів і поїздів на мосту перекрито. На набережному шосе виник чималий затор, тиснява спостерігається і у підземній частині столиці. На червоній лінії метро в переході між станціями Хрещатик та Майдан Незалежності застрягли сотні пасажирів. Поїзди курсують тільки від станції Академмістечко до станції Арсенальна та від станції Лісова до Дарниці. П'ятий канал продовжує стежити за перебігом подій. На місце вже вирушили наші кореспонденти і більше новин вже у наступних випусках «Часу новин».